Він був командиром комендантського взводу, приходив солідар, саме в гарячих точках. Він із тих людей був, що зупинив цю навалу. Я горжуся. Я думаю, що будуть мої внуки гордитися ним. І вірю, що і внуки будуть достойні свого батька. Дуже боляче. І я бажаю, щоб перемога буде за нами однаково. Щоб тільки була настояща незалежність, щоб дійсно ми, діти, внуки, не знали бомб. Тільки, щоб наступив мир.